Я народилась в вільній Україні. Тут проживає мій козацький рід. Мій дід художник і його картини оточують мене із юних літ. А на картинах соняшник квітує, і мальва, чорнобривці станці. Моя держава 30 літ святкує, верба й калина, буйні спориші. Для мене Україна у картинах діда, бабусиних духмяних пиріжках. Я виросту і намалюю диво про рідний край, веселку в небесах. Хай мир приходить у мою оселю, хай карантин відходить в небуття. Я хочу бачити рідний край веселим, без сліз і вибухів народного тертя.